Бойовики продовжують концентрувати сили і створювати так звану армію Новоросії. Такі дані групи «Інформаційний спротив». Процесом керує Генштаб Росії та ФСБ. Посилюють ударні підрозділи російсько-терористичних військ. Стягується артилерія та бронетехніка в район Станиці Луганської. За даними Дмитра Тимчука, у Новоазовську окупанти будують укріпрайон і чекають на підмогу із Криму. А на Керченській переправі черга із російської військової техніки. Ці знімки зробили очевидці. За один раз вони нарахували перед поромом десяток військових вантажівок із причепів із катерами. Наразі усі вони вже на окупованому півострові.